Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про історію, яка твориться сьогодні. Про указ президента України про історичне населення українцями території Російської Федерації. Як то в нас модно, а що ж із цим не так? Здавалось би, тут все так патріотично і грамотно сказано. Ну правда? Правда. Але що особисто мене роздратувало, кажу чесно. Перше, це те, що президент порушив кордони. От саме президент від нашого імені взяв і вирішив, а давайте порушимо кордони України. Що нам за це буде? Ну, звісно, піар нам буде, звісно, обов'язково. Але справа в тому, що ви, народ, живете сьогоднішнім днем, а деякі з вас живуть от буквально цією хвилиною і цією годиною. Є у нас і такі, прости господи, аналітики на українському ютубі. Вони буквально отак як флюгер, знаєте. І політиків загалом то ми виховали точно таких самих. Ну, тобто у нас зараз унікальна ситуація в країні, коли політики, по суті, нічим не відрізняються від громадян України. Я вас вітаю з цим здобутком. Як то кажуть, за що боролися, народ. Давайте я вам для початку зачитаю декілька рядків із законопроекту і, так би мовити, висловлю свою думку, а потім я вже зроблю загальну політично-аналітичну ситуацію цю всю. Тобто починається законопроект у нас насправді досить таки гарно. Тобто от а пафосу ми нагнати можемо. Справа в тому, що на мене цей пафос не діє. Зважаючи на те, що Росія впродовж століть систематично вчиняла та продовжує вчиняти дії, спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців, і далі там по тексту цей перший абзац, ну, тобто все досить таки гарно, я нічого не кажу. Тобто постановка речення чудова, у нас із сенсом проблеми. І далі ж у нас іде продовження цієї декламації, наголошуючи на необхідності дотримання Російської Федерації міжнародних зобов'язань щодо забезпечення українців, які проживають на її територіях, то тут вже треба отак от посміхнутися. Знаєте, що я вам скажу як людина, яка вивчає історію і якій подобаються політики в історії. Тобто так, ми можемо кричати скільки завгодно про те, що українців принижують Російській Федерації, відбирають їхню ідентичність, так далі і тому подібне. Я з цим всім згодна. Але одного законопроекту тут буде мало явно. А я так розумію, у нас якраз фішка в тому, що ми отак випустили законопроект і радуйтесь. Ні, народ. Воно так всі не діє, чесно я вам скажу. Ну так, у нас є проблема з українцями в Російській Федерації. У нас це прямо глобальна проблема, прямо сильна проблема. Але закликати Росію дотримуватися міжнародних норм та зобов'язань, ну це смішно в нинішній ситуації. Чесно. Тобто ви або глупі, або наївні, або я навіть боюся припустити, що таке з вами відбувається. Тобто політики так не роблять. Так роблять популісти, або іще навіть гірше. Тобто ви просто кидаєте пиль в очі, що, мов, да, нас ображає Російська Федерація. Ну, ображає. Тобто останні обстріли, і ті, які були, і ті, які будуть, ну, тобто цьому підтвердження є ґрунтовне. Тобто ми жертва в цій історії. І питання наступне, а що жертва хоче показати, коли вона претендує на територію агресора? Що ми також так можемо? Ну, технічно ми також так можемо. Але у нас є ще важелі впливу. Ну як у нас є важелі впливу? У нас переважно є важелі впливу, переважно на словах. Немає у нас по факту ніяких важелів впливу. Забудьте. Тобто, перш ніж вимагати від Російської Федерації, тим більше спираючись на міжнародне законодавство, ви маєте натиснути на Російську Федерацію. А ви натисли на Російську Федерацію?
народ, ви не натиснули на Російську Федерацію. Ну так, ви робите і дрібні пакості, я розумію, це також важливо, це також хтось робить на цьому кар'єру, я зараз не буду зупинятися на цьому. На цій фамілії, ну, тобто народ працює, так би мовити, хайпить, піариться, все там добре у народа, але справа в тому, що це все вихлоп в порожнечу. Тобто у нас зараз головна проблема стратегічна в тому, що у нас загалом-то іде великий сир-бор. У нас не дають працювати генералу Залужному, раз я вже на це звернула увагу. Тобто, у нас військових постійно так дьоргають. Постійно. Дьоргають і дьоргають, а дайте нам одне, друге, третє, четверте. Бо ми ж хочемо піаритись. Ви забувайте, народ, що ви там, якби, політики. І ваша задача не піаритись, не хайпувати, не займатися оцим всім балаганом, а час від часу займатися своїми прямими зобов'язаннями. Було б непогано, я вважаю. Перш ніж писати отакі писюльки під назвою «Законотворчість президента України». І ще також там є продовження про те, що взагалі-то ми спираємося на міжнародні пакти, про громадські та політичні права. Пане президенте, у вас досить таки погані юристи. У вас страшно погані юристи. Виженіть їх, будь ласка. Ну, тобто, те, що це вам запропонували як документ, в кращому випадку називається політиканством. Тобто тут навіть політикою як такою не пахне. Це просто політиканство. Це просто, знаєте, як вірус такий самий простий, який ноліками та одиничками забиває весь отак простір по ходу п'єси. От точно так само робить і цей документ. Ну, тобто він просто забиває собою простір. Поясню, чого я так думаю. Тому що, знову повторюсь, що воно так всі не діє. Пункт номер 2. Давайте, щоб я не затрагувала цю всю демаркацію кордонів, я її все ж таки задіну, хоча не так сильно, як і обіцяла, але тим не менше. Давайте поговоримо про наступне. А як, власне, у нас відбувається вплив на територію? Я маю на увазі грамотний вплив, а не той, який запропонували президенту України. Тобто тим юристам, прости господи, велика двійка від історика. Я вам гарантую. Як воно це все робить? Давайте не будемо згадувати Альзас і Лотарингію, тому що це було давно і неправда із-за інших умов. Давайте ми подивимося на досить такий конкретний вплив. Референдум в Шотландії, як ви правильно могли здогадатися. Або Брексит тієї самої Британії з Євросоюзу. Ну, тобто, те, що у нас є ряд політичних законодавств, міжнародних, внутрішніх, там, багато є всіляких різних законів. Розумієте? Є ще політики, які оціма всіма законами керують. І там у них є свої правила гри, яким чином ми кидаємо який закон, в якій послідовності. А в нас, по цьому питанню, як я розумію, нуль великий в адміністрації президента. Бо я не знаю, хто це писав. Передайте йому від мене величезні вітання, чесно. Я такого, так би мовити, спеціаліста від юриспруденції не бачила поки що. Сподіваюсь, не побачу, якщо чесно. Ну, тобто у нас є певний порядок дій, якщо ми хочемо відчужити ту чи іншу територію. Ну, тобто я не кажу, що так не можна робити. Загалом то можна. Але не так, як сказано в указі президента України. Ну, тобто можна так зробити, звісно. Тобто у нас є культурний вплив на ряд областей Російської Федерації. Факт? Факт. Далі що ми робимо? Ми закатуємо скандал, да. Оце ми можемо, оце ми вміємо. А далі що у нас буде? Ну, тобто просто проведіть культурну політику.
Не говоріть про те, що ви робите культурну політику. Не ганьбіть нічиї тапочки, я вас дуже прошу. Не треба так робити. Тобто у нас є культурний вплив на Російську Федерацію. Ми беремо для початку, якщо вже зовсім грамотно, дочікуємося зміни влади в Російській Федерації. Якщо треба, і не один раз чекаємо, тому що ми підозрюємо, що цей процес буде в них довгий. Не факт, що завжди успішний. Не факт, що завжди там вони поміж собою там якось знайдуть консенсус, я вже про нас мовчу. Тобто ми дочікуємося якогось грамотного політика. Давайте зроблю рекламу Максиму Кацу. Ну так, просто Максим Кац, він велика знахідка для шпигуна. От. Я його люблю за його довгий язик. Чесно. От, наприклад, пофантазуємо, і нехай там Кац стане президентом, чи ким він там хоче стати. От нехай. Припустімо, це фантазія. Припустімо. Ми дочекаємося, коли там випливе щось таке нормальне, нарешті. І обережно. Можна на рівні глав держав, в неформальній обстановці. Можна на рівні міністрів, замміністрів, але краще, щоб це обговорили президенти, потім це спустилося на рядок нижче, потім іще нижче, і нижче, і нижче, і нижче, і нижче по протоколу. А не так, як ми любимо стрибати через голову, через дві, через три. Не треба так робити. Існують політичні протоколи, вони писані для когось. Бажано про це пам'ятати. Так от, дочекавшись зміни влади, створивши важелі впливу, що важливо, а як ми створимо важелі впливу? Ми маємо виробити, перш за все, внутрішній стержень. Тобто ніхто не лізе на зовнішню політику з голими причандалями, даруйте за таке порівняння. Тобто ніхто так не робить. Оце тільки ми і наші випіндрьожники. Оце отак роблять. Тобто я ж не кажу нічого такого про те, що треба поширювати українську культуру на російські регіони, які колись відносились до України, або, наприклад, є частиною етнокультурного складу української культури. Якось так його назвемо. Наприклад, я ж нічого не кажу. Але ми маємо їм щось запропонувати. Для цього ми маємо виробити чітку програму з тієї самої української мови, моєї улюбленої історії та інших предметів, які будуть грамотно, а не через пень-колоду, доноситися до дітей та дорослих, проповідувати науку українською мовою, окреме болюче питання. Тому що просто українською мовою вас просто ніхто не буде слухати, скажу вам по великому секрету. Ви або грамотно ставите інформацію українською мовою, або я вам співчуваю просто-напросто в найближчі років 10. Варіантів у нас зараз буде небагато. І чим більше у нас буде йти оця політика відпіндрюжничества, тим далі вона затягнеться. І не в кращу сторону. Тому що коли ви не вирішуєте проблеми, вони мають властивість накопичувати. І потім їх розгрібати в 10, а то й в 100 разів складніше. Тому ми пам'ятаємо в умі, що у нас є російські області, які взагалі-то колись належали нам. І поки ми чекаємо, коли до влади в Росії прийде умовний Кац, чи ще там іще хтось, там неважливо. Нам, як державі, взагалі не важливо, хто там прийде до них до влади. Російська сторона також має зрозуміти, що революція в Росії по-хорошому не українська проблема. Тому що я так зрозуміла, що росіяни, якщо знову ж таки ситуація так затягнеться, є все ж таки ймовірність, що частина росіян з переляканими очима прийде в Україну. Чесно, я вам кажу. От. Я дивлюся на новини, і я підозрюю, що буде десь приблизно так. А ми до цього готові? Ні.
Тому що ми вимахуємося, ми чешемо язиками, ми за українську мову українською мовою без внесення всіляких інших сенсів. Ну що це відбувається? І президент, який вирішив хайпануть на цьому всьому. Клас! Словом, це досить важка політична робота. Зауважте на це все. Тому що воно мене досить таки сильно дратує, ви бачите по моїм емоціям. І це я ще частину емоцій виплескала, так би мовити, в своїх постах на Ютубі. А то б ви мене зараз вислухали. А далі у нас по закону там взагалі анекдотична ситуація. Тому що згадується Кабінет міністрів України. Я його давно не чула, а от тут президент його згадав. Ви уявляєте собі ситуацію? Ну, тобто, називається, хто буде вигрібати за все? Кабінет міністрів, а не той, хто написав законопроект. Да? Словом, Кабінету міністрів доручається розробити ряд законопроєктів із залученням міжнародних експертів. Можна подумати, якийсь міжнародний експерт, який при тямі на оце все підпишеться, даруйте за мій сленг. На якій планеті зараз перебуває президент України? Воно так не робиться. Знову ж таки, є політика, є ряд політичних традицій. Якщо, знову ж таки, можете перегорнути далі, якщо ви захочете раптом відчужити частину території так, щоб вас не запідозрили в чомусь такому цікавому, то є зовсім інша процедура, яка керується зовсім іншим законодавством, а не отією всією писаниною, яку ви мені пропонуєте оце все прочитати на голубому оці. Президент нам пропонує погратися з образом жертви. Він нам пропонує залучити, знову ж таки, міжнародних експертів. Тобто, я загалом-то не проти, якби не сама постановка питань. Тобто, це все можна було зробити традиційно в рамках вивчення історії, наприклад. От просто доручити нам історикам, а можна просто і не доручати, так натякнути, що громадяни-історики, ви ж хочете послужити Україні? От і роздовбайте, будь ласка, Росію в інформаційному полі. Я вас дуже прошу. Можна так зробити? Можна. І потім інформація про деінфільтрацію в міжнародному, так би мовити, інформаційному середовищі дійде спокійно, не кваплячись, без зайвого галасу. І вже потім, маючи під собою хоч якийсь ґрунт, що бажано, ми вже можемо на нього стати і щось побудувати, якусь логічну конструкцію. Наприклад, про те, що взагалі-то, ну так, у нас були з Росією складні проблеми, Росія користувалася своїм імперським положенням, робила тут на наших землях все, що хотіло, і так далі, і тому подібне. І тому, любки мої, тільки тому ми вимагаємо від Російської Федерації, від того самого Кацапа, наприклад, що взагалі-то ми хочемо поширення української мови та літератури на частині російських земель. Поки що все. І тільки, знову ж таки, це все довгий процес. Це все не робиться отак от збухти-барахти, нам захотілось. Ми зараз тут запилили вам законопроект і давайте виконуйте. Він не буде виконуватися, я вам відразу кажу. Тому що за такої постановки питання цей законопроект мертвонароджена дитина, за яку ще може влетіти по старій добрій пам'яті. Тому що у наших політиків немає системного мислення. Немає стратегічного мислення, що бажано, тому що політик має дивитися на декілька кроків вперед, а не танцювати тут і зараз, буквально з першої години по другу годину і все, і далі забути взагалі про це. Тобто, воно взагалі так не робиться. Від слова зовсім. Словом, тільки тоді, коли ми вироботаємо певну базу, тільки тоді ми можемо позагравати вже з місцевим населенням на території Російської Федерації, обережно, знову ж таки, не завжди законно, скажу я вам по секрету. Тобто є методики, не зовсім грубі, незаконні, я також маю уточнити,
тому що я здогадуюся, деяка там публіка мене може слухати, не зовсім кримінальні, а так, знаєте, законні і трішечки незаконні. Ну, як Росія з нами гралася. Мир, дружба, але насправді копала під нас. От точно так само і ми можемо. Тільки, знову ж таки, це питання грамотної політики, яка буде впроваджуватися впродовж енної кількості часу. Ну, оце все, що я вам зараз описала, може піти не те, що не рік-два, навіть не одне десятиліття взагалі-то. Тобто це довгий процес. Ми маємо їх переконувати. Плюс у нас має бути поставлений, знову ж таки повертаюся, хороший внутрішній стержень державний. Тобто ми не просто маємо ходити і піаритися, вау, а ми такі класні. А в самих, так би мовити, страшно сказати, яка кількість ВВП куди використовується. І наскільки взагалі-то населення країни у нас живе. Добре чи недобре. Наскільки висока українська зарплата порівняно з європейськими країнами. І тут сльозлива хвилинка може вам знадобиться. Тому що просто неймовірно велика різниця. Це просто не передати словами. Хоча взагалі-то воно вирішується отак от. На раз-два. Якщо ви грамотний політик, а не балабол. Ну, тобто не скажу, що також це буде прямо отак, але тим не менше, у нас половина питань вирішується в ручному управлінні. Так. Значить, що ми робимо? Вгадайте 3 разів. Взагалі-то спочатку береться ручне управління, скажу по секрету. Але воно береться для того, щоб повільно його відпустити. Це те, що не зробив наш президент. Ну, тобто, загалом, то для того, щоб зрозуміти, де ти знаходишся, що, де і як, на деякий час, трішечки, можна взяти на себе зайву владу. І те не так грубо, як це зробив Володимир Зеленський. Ну, тобто, так грубо, як зробив це президент Зеленський, взагалі-то політики не роблять. Навіть самі любителі трішечки потягнути на себе ковдру. Ну, тобто, це, як на мене, занадто груба узурпація влади, якщо чесно. І коли ти так сильно узурпував владу, по-хорошому, ти не маєш права робити себе жертву. Тому що постає питання, Любка моя, а за кого ви у нас тримаєте лідерів сусідніх держав, ви мені скажіть, так по секрету? За кого ви їх тримаєте? Ви думаєте, там всі гарні сидять? Ні, там є на кількість розумних людей, так вони не завжди праві. Деякі з них особливо неправі. Але що вони роблять, нас не стосується. Взагалі. Тобто ми ведемо по-хорошому неграмотну ще й зовнішню політику. Крім того, що ми на внутрішній політиці виступаємо добре, тільки толку з того нуль, так ми ще й на зовнішній політиці базікаємо взагалі все підряд. Те, що треба і не треба. І це все при повній узурпації влади. І якщо ви нас питаєте, ми взагалі ні в чому не винні. Добре, я повертаюся, так би мовити, до наших баранів. Там загалом тут далі по тексту є ті посилання, які я і так проговорила. Тобто президент доручає. Такий він у нас доручитель. І знову ж таки, Міністерство закордонних справ має виконувати ці всі положення якогось біса, незрозуміло, чесно. Ну, тобто я розумію, що по логіці речей у нас є Міністерство закордонних справ, в якому по-хорошому і так є що робити. От скажу вам по секрету. У нас, як я розумію, в міжнародній політиці, в політиці представництва, тобто в політиці послів, у нас як була безпросвітна ситуація, так лишається і досі. У нас велика біда з послами, тим більше з грамотними послами, тим більше, що часом грамотний посол як скаже, президент образиться, там у нас довга історія. Але зараз не про неї. Словом, Міністерство закордонних справ
от тільки цієї справи бракувало, якщо чесно. Скажу вам по секрету. Давайте тепер розглянемо те, а що нам дає оцей указ президента. Ну, тобто, взагалі-то президент нам говорить про те, фактично, що він хоче перегляду державного кордону України. По-хорошому. Принаймні, так його зрозуміли наші хайпомани. Ну, тобто там YouTube мені накидав безліч цікавих зображень. Ну, тобто народ його зрозумів так. Хоча насправді про це не йдеться, знову ж таки, напряму, але знову ж таки це не виключає тієї ситуації, що Україна говорить про те, що а я хочу ввести агресивну політику, немало небагато, на території Російської Федерації. Привіт, називається. Ну, тобто там одне з двох. Ви після цього законопроекту ви або хрестика зніміть, або ж не одягніть. Чесно. Ви сіли в калюжу і дуже сильно, якщо чесно. Тому що воно так сіне робить, повторюю ще раз. Якщо ви говорите міжнародній спільноті, що частина території, яка там є біля вас, належить вам, то знову ж таки робить Російська Федерація. Але Російська Федерація у нас має імперські замашки. Вона автократія з імперськими замашками, там у неї довгий послужний список, довгий діагноз, там по-своєму цікаво, але це не настільки важливо зараз. Важливо те, а що ми в цій всій історії? А ми в цій історії, знову ж таки, маючи енну кількість територій, на яку уже фактично зайшла Російська Федерація, з якої ми ще не всіх росіян вигнали, м'яко кажучи. Як я розумію, по законопроекту ми збираємося виганяти їх понтами. Тому що грошей немає, гроші ми чекаємо від міжнародних партнерів. З економікою у нас взагалі біда-біда. Ми вирішуємо це все взагалі якимись середньовічними методами. І ви хочете, щоб вас злякалася Російська Федерація. Ну як піар-проект, загалом-то воно вистрілило. І наш народ порадів, що ага, як підгорає в Російській Федерації. Ну так народ, це буквально, знаєте, це питання дня-два. А далі виникнуть серйозні питання до нас. Може, загалом-то народ поцікавитись, а як почуває себе президент України, уряд України. Чи немає в них випадково температури? Я не знаю. Тому що як пояснити оце сіє, так би мовити? Тобто, що Україні вже більше не потрібна європейська підтримка. Так можуть сказати європейські лідери. Запросто. От, наприклад, уже зараз вискочив Орбан. Зрозуміло, що взагалі-то Орбан не виключено це зробив, так би мовити, з перепосилання Путіна, там у них свої шури-мури, але, знову ж таки, для нас, насправді, це не принципове питання. Тобто, ми маємо, звісно, дивитися, хто де, з ким там і як товаришує. Це важливо, але ми не маємо права вказувати, що ти там, наприклад, пішак Путіна. Оце дуже грубо, взагалі-то, з точки зору нашого інформаційного поля. Тому що Віктор Орбан, який би він не був, він взагалі-то президент європейської країни. Не могли б ви трішки зменшити градус агресії? Я вас дуже прошу, особливо ті, які цікавляться політикою та міжнародною політикою в українському Ютубі. Я вас дуже прошу, тому що ви ведете себе не дипломатично, взагалі-то, і вас іще потім використає Орбан. Так би мовити, за пінг-понга від президента Росії. Як вам рокіровочка? Це ми ще навіть не починали гратися в серйозні ігри. Нам просто згадали, що ага, взагалі-то у вас там, на Закарпатті, також є цікава територія. Якою картою ви будете бити Віктора Орбана? Ви мені скажіть.
Ну, якщо відкинути понти і подивитися на фактичну ситуацію. Як ви мені скажіть? Ніяк. Я точно знаю, що ніяк. Не маємо ми словом поки що конструктивної думки в українському Ютубі. Так, вона у нас є, вона у нас продивляється. Тобто я не буду вже аж настільки суворою. Я знаю, що конструктивна думка взагалі-то в українському Ютубі продивляється. Але вона ще надто в зародковому стані. Щоб говорити, що у нас от є якась така думка, серйозно. От цього у нас поки що ще нема. І поки у нас його немає, значить і приводу вимахуватися у нас також немає. Запевняю вас. І знову ж таки ми говоримо країнам ЄС, що ми жертва. Тобто ми в цьому конфлікті не забувайте ще про те, що ми реальна жертва. Тобто є у нас політики, які люблять ставати в невинну полу. А є реальна постановка ситуації, коли ми країна, на яку напали. Ми реальна жертва цієї історії. Якщо жертва не дурепа, то взагалі-то жертва має вести себе грамотно. А жертва веде себе грамотно після цього указу, ви мені скажіть. Ми тиснемо на Європу тим, що ми за те, щоб вийти на кордон 91-го року. Як, скажіть, розуміти оцей указ президента європейським лідерам? Як я розумію, це його ще не всі прочитали. Ще не до всіх донесла розвідка, що такого написав наш президент. І який він після цього молодець. Тобто я впевнена, що цей законопроект президент України буде доганяти не раз, не два, не три і навіть не 10. Тому що таке глупство написати треба було вміти. Чи на законодавчому рівні. Це я вам кажу не як юрист, а як історик, який трішки знає практичну ситуацію. Тобто так робити не можна. Ви говорите частині світу, що у нас є частина території, яка належить нам. Ви фактично говорите про те, що а давайте ми все ж таки з Росії пограємося в перегляд кордонів. Це те, що я говорила там в своїх дописах, що взагалі-то Україна фактично вимагає демаркації кордону. Україна! З її ситуацією вимагає демаркації кордону з Росією. Чим ми будемо їх бити, окрім трьохетажних матюків? Ми зараз у складній ситуації. І не в останню чергу ми в складній ситуації, тому що ми сильно вимахуємося. Ми от просто реально сильно вимахуємося. Є, правда, окремі кадри, які вимахуються за 10 і думають, що їм за це щось буде. Запевняю, кадрів, вам щось за це буде. Але переважно по голові і молотом. Так що, будь ласка, коли ви заходите на політичне поле, не забувайте ротики прикривати. А то деяких з вас мені прямо соромно слухати. Що в політику зібралися деякі кадри. Там взагалі, щоб уже ганьба була 100%. Можна подумати, нам нашого президента не вистачає з його акторською компетентністю. Це також до питання того, які нам потрібні політики. Нам потрібні політики, які вам будуть піарити, чи ті політики, які будуть знати, що вони роблять. Тому що, знову ж таки, політика – це стратегічна гра, переважно вдовгу. А не так, що ми піаримося сьогодні на завтра і такі молоді. Такі гаврики довго не живуть в політиці, я відразу кажу. З вами, піарниками, грамотний політик буде морочитись хвилин 5. Просто-напросто. Це ви просто ще не всіх політиків довели до білого коленя. Якщо ви їх доведете, я не буду казати, що ой, образили безневинне дитятко. Тому що я буду знати, що безневинне дитятко вимахувалося як останній день, якщо чесно. І безневинне дитятко скільки наговорило своїм ротиком, що там 3 смертні кари можна намалювати спокійно. Так що не треба мені тут розповідати. Ми ведемо в
цілому неграмотну політику. І на українському Ютубі також проявляються взагалі неграмотні політики. Це я просто так уже, я обіцяла демаркацію кордонів, вибачте. Але я вирішила розібрати, так би мовити, що могла указ президента України, тому що як відкрила документ, в мене історик захотів просто прокричатися, знаєте, тому що це неможливо читати. Я бачила укази і взагалі законодавство, коли вчила ще в школі. Тобто я знаю, що грамотний указ, він взагалі-то має більше оцих всіх преамбул і взагалі оцих додаткових слів, які роблять його більш, так би мовити, юридично чинним, там юристи, ті юристи, які юристи, а не ті, які нам говорять про те, що вони юристи, то вони знають, що взагалі-то ці всі слова, які роблять юридичне речення взагалі-то, так би мовити, лінгвістично не дуже грамотним, але вони взагалі-то потрібні. Тому що політики таким чином проговорюють, що ми на такій-то території робимо те і те. Такій-то послідовності, тільки після цих пунктів. Тобто, якщо вам би в руки попався грамотний законопроект, ви б його закрили, напевно, на другій, на третій секунді. Тому що це насправді досить нудне чтиво. І воно так не пишеться, як виписаний оцей наш указ президента. Відразу, я ж кажу, видно, що юристи в адміністрації президента відірви й викинь. І краще з ними взагалі не зустрічатися. Так мій користувацький досвід підказує, що ті юристи, які поряд з президентом, по-хорошому взагалі не юристи. Тому що це не документ, це, так би мовити, декламація побажань. Таку декламацію побажань можна тихенько, так би мовити, написати під Новий рік, під ялиночку. Все. Тому що цей документ, він не виконується, його не можна виконати, особливо в наших умовах. Особливо, коли ми пересралися, даруйте за мою французьку, з усіма підряд. Коли ми влізли у внутрішні справи США з тим самим Трампом. От воно нам треба було. Тобто те, що робить Трамп і Байден в своїй країні, нас не стосується. Але США не знають про те, що в нас традиція залазити в труси всім підряд. Особливо тим людям, які взагалі слухом не слухали і взагалі нічого не в курсі оцих ваших балачок. Особливо таким людям треба в труси залізти. По-любому. Це у нас традиція. І ми ж цю традицію несемо і в США, і в Європу, куди ми її тільки не несемо, куди ми тільки свої 5 копійок не вставляємо. А потім кажемо, а чого це з нами не хочуть дружити? Ми ж такі жертви. Серйозно за таким 2-кілометровим язиком? Ви жертви? Серйозно? Жертви так ведуть себе? Чи я щось плутаю? Якщо країна жертва агресії, вона ж, напевно, має застосувати всі свої мобілізаційні сили, і не тільки людські, запевняю вас, тому що на вулиці 21 століття, якщо хтось не помітив, у нас вже є хороший рост технологій, так у нас проблема є з чіпами, а це значить, що нам треба моргати Тайваню, тому що мені там прилетіло в коментах, що взагалі-то ми, так би мовити, і за територіальну цілісність Китаю, ну так, народ, я не сперечаюсь, на словах ми за територіальну цілісність Китаю. Але якщо ми не зовсім дурні, народ, то ми ще й трішки за Тайвань. Скажу по секрету. Так, політика, вона цікава штука. Так, я згодна. Тому політиком може бути не кожен. Далеко не кожен. І тому я за те, щоб політиків все ж таки обирали найкращих. Щоб були, нехай, якщо не праймеріс, то нехай там, не знаю, щоб ми тут дискутували в українському Ютубі так, що аж летіло все підряд. Я розкажу про вплив Першої та Другої Пелопонезьких воєн на політичну ситуацію в Греції. Як розбрат поміж греками посприяв тому, що в результаті отримала на горіхи Персія. Тобто ви не переживайте, те, що у нас в демократичній країні
Ідуть інтенсивні дискусії, це зовсім не суперечить демократії. Хто вам сказав, що це якось підірве, не знаю, народну єдність країни? Хто ця людина, яка також, думаю, лізе в політики? Хто ця людина, ви мені скажіть? Ну, тобто воно так не робить. Є певні політичні процеси, яких ви не зміните від того, що ви включите випендрьож на максимум, знаєте, на всі 1000%. Від цього ви не станете політиком жодним чином. Ви маєте розуміти, що ви робите, як робите, ви маєте знати, як там на кого натиснути, де там які коліщатка впливу, не обов'язково явні коліщатка впливу. Ну, тобто я загалом-то за політичну комунікацію, але також варто як пам'ятати про те, що взагалі-то з комунікацією також не граються. Ну, тобто вона хороша штука сама по собі, політична комунікація, але коли ви нею зловживаєте, то вашу компетентність, ваші добрі друзі можуть підставити під сумнів. Тому що постає питання: Любка моя, чого ж ти до мене так часто бігаєш? В тебе там все в порядку. Точно. В основному політики також мають знати оці всі баланси. І політична справа, вона по-своєму важка, хоча й по-своєму цікава. Тобто я давно люблю політиків, тому я можу про це говорити довго. Але загалом то все, що я хочу, це просто підняти якість українського ютубу і особливо української політики, чесно. Тому що я довго це дивлюся на них крізь пальці, а потім вони мене просто дратують. І я не хочу кожен раз вписуватись, тому що я не люблю, так би мовити, оці всі змагання, хто кого перебалакає. Якщо ви помітили, я не майстер великий балачок, тобто по ділу я можу висловитися, але отак, щоб сидіти, оце базікати, це не моє. Я можу висловитися, по суті, один раз. Якщо ви мене не почули, то, так би мовити, по-хорошому це не мої проблеми. Ви можете сказати мені так: дамочка, ти не права там. Я оце все почитаю, я можу погодитися, можу не погодитися. Бувають такі глядачі, слухачі, які на мене впливають позитивно. Ну, наприклад, є у мене один мій глядач, я, так би мовити, пропустила повз вуха його комент, тому що не було, чесно, так би мовити, варіантів, куди його всунуть, але я можу, так би мовити, його всунути сюди. Тобто мені людина сказала: а чи не знаходить автор правильним те, що кожен народ отримує ту владу, на яку заслуговує? Ну, як вам сказати? Взагалі-то є ще хороший вислів, оскільки я тут дозволяла собі французьку, то я ще скажу трішки по-французьки, що кожен народ має ту владу, яка його має. Це, так би мовити, частий факт. Але, знову ж таки, є частина людей, яка вас буде тягнути до того, що не треба все ж таки дружити з енною кількістю людей, які вас тягнуть просто-напросто не туди. Так, ви можете піддатися хайпу, ви можете піддатися піару, ви можете піддатися там багатьом факторам, тій самій гречці, це також фактор впливу, хоча він примітивний, але це фактор впливу. Тим не менше, далі ви будете відповідальні за все, що робиться в вашій країні. А ви ж не хочете бути відповідальними, правильно? Тому що політик, він все ж таки, він самий дорослий, самий зрілий з усіх, так би мовити, людей в своїй країні. Ну, по-хорошому, в ідеалі. Я знаю, що це не про наших політиків. Зовсім. Але, тим не менше, по ідеї, політик – це самий дорослий. І, по ідеї, дорослий обов'язково бере на себе відповідальність. Він каже, що так, мовить так. Треба якось взяти і вирішити проблеми. Політик має дбати про своїх людей. Обов'язково. Політика не завжди це все виходить, тому що політик може прийти з одною політичною програмою. Тут, наприклад, йому ще щось прилетить. Тобто це у нас довгий процес. Також політик має розуміти, що не все буде так гарно, як він собі намалював.
Відразу кажу, ніколи не буде так гарно, як ви собі намалювали. От від слова зовсім. В історії є скільки прикладів, коли просто політик говорив про одне, а прийшов до влади і сказав зовсім інше. Наприклад, це Генріх Наварський, цього висловом «Париж вартий меси». Це вам сказав король Гугенот взагалі-то. Він переглянув свої політичні, так би мовити, погляди. Але там у Генріха Наварського там своя історія. Ну, словом, таке, народ. На цьому в мене все. Сподіваюсь, я вас не забалакала. Пишіть, коли що. Я знаю, що я часом емоційна, часом емоції в мене беруть гору. Не знаю, який вийшов ролик. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!